Сучасна, яскрава, цікава. Такою буде після капітального ремонту 95-та Криворізька гімназія, обіцяють підрядники. Чотириповерхову будівлю повністю модернізують, а на подвір'ї облаштують сучасні спортивні майданчики. Робота там вже кипить. Більше про будівництво у сюжеті. Дарина Потомахіна навчається у 95-й гімназії Кривого Рогу. Я мрію про сучасну, гарну школу, яка буде давати нам не тільки гарні знання, а й естетичне задоволення. Мрія Даші і ще більш ніж 800 дітей, які тут навчаються, невдовзі здійсниться. Яскраві кабінети, сучасні меблі та оснащення – все це буде у 95-й гімназії Кривого Рогу після реконструкції. Досі ж будівля не знала капітального ремонту 30 років. Деякі моменти вже трішечки турбували нас, як батьків. Це і стан їдальні, і стан туалетів, огорожі не було навколо школи. Як виявилось, при демонтажу у нас були певні тріщини. Більше ми страждали від того, що ось над галереєю не утеплено. У нас дуже холодні були навчальні кабінети, актова зала велика, дуже багато скла. Щоб у школі потеплішало, підрядники термомодернізують фасад, замінять усі вікна та інженерні мережі. А поки що тривають демонтажні роботи всередині будівлі. Тут працюють з півсотні людей. На верхньому поверсі вже почали робити підлогу. Вже практично виконані всі роботи внутрі школи зовнішні. Зараз ми завершуємо роботи по підвалу і тривають роботи з вивезення будівельного сміття з майданчика. Також виконані демонтажні роботи на подвір'ї школи на будівельному майданчику. Що стосується процесів созидання, то вже йде заливання стяжки пол, підлозів. Далі в гімназії відремонтують кабінети. Вони будуть різнокольоровими. Модернізують і спортивну залу та їдальню. Харчоблок стане знову ж сучасним майданчиком, де діти зможуть їсти в задоволення, і ми не будемо бачити повернення порцій назад. Ще хочу зазначити, що школа стає цікавою для дитини. Це яскраві кольори, тематичні кабінети, STEM-лабораторії. Окрім цього, задля безпеки дітей навколо гімназії встановлюють огорожу, а на подвір'ї облаштують футбольне поле та мультифункціональний спортивний майданчик. Там можна буде грати у волейбол, баскетбол, займатися воркаутом. Галина Ізмайлова, Open News, телеканал «Відкритий».